І на події Білгородської області відреагували вже нарешті в Кремлі. В президента Росії Владіміра Путіна, за словами його прес-секретаря Дмитрія Піскова, іде робота з видавлювання диверсантів. І також він назвав мету диверсії. Пісков мається на увазі, каже, що це відвернути увагу від бахмутського напрямку, аби нібито мінімізувати політичний ефект від втрати Україною міста-фортеці Бахмут.